Американського журналіста відомого видання The Wall Street Journal затримали в Росії. У Єкатеринбурзі його арештувала ФСБ нібито за шпигунство на користь США. За версією росіян, кореспондент начебто збирав інформацію про секретне підприємство російського військово-промислового комплексу. Натомість видання зазначає, що їхній журналіст готував матеріал про ПВК «Вагнер». В останні матеріали кореспондента з'являлися на сайті видання 28 березня. На зв'язок з редакцією Еван Гершкович перестав виходити 29 числа. Пропагандистські російські ЗМІ вже повідомляють, що Еван буде перебувати в московському СІЗО Лефортово. Його заарештували на 29 діб. Американському журналістові загрожує в Росії 20 років за ґратами. Еван Гершкович працює московським репортером видання The Wall Street Journal вже орієнтовно 6 років. У своїх матеріалах пише про Росію, Україну та колишній Радянський Союз. Кремлівський диктатор Володимир Путін планує перекинути ядерну зброю у Білорусь. Не для загроз Заходу, а для нанесення удару по Литві та Польщі. Днями Путін оголосив, що Росія та Білорусь домовилися про розміщення тактичної ядерної зброї на території останньої. До чого це призведе? Чи справді Путін готує ядерну війну? Чи лише хоче залякати країни, які підтримують Україну? Московський патріархат на вихід. Як виселяли священників з Києво-Печерської лаври? Та чи підуть вони зі святині? Що буде з Бахмутом? Російські війська не полишають спроб захопити його. Чому важливо втримати це місто? Та яких змін на фронті варто чекати найближчим часом? Усе найважливіше у четвер, 30 березня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. «Говорить Великий Львів» – інформаційна тероборона України.